Продовжуємо вести хроніку опору, хроніку міста, яке опирається, захищається, стоїть і перемагає. І сьогодні ми зустрічаємося із Олександром Скакуном, першим заступником голови Харківської ОДА. Саш, привіт. Добрий день. Слухай, я розумію, роботи багато. Дякую, що знайшов ці 5 хвилин для нашої розмови. Скажи, будь ласка, таку річ. Зараз багато хто дивиться на Харків, на Харківщину, і багато хто не розуміє, що тут відбувається, тому що хтось переляканий, хтось панікує, хтось навпаки вірить в Харків. Та, ну, я думаю, всі вірять в Харків. Скажи, будь ласка, в принципі, про місто більш-менш говорять, да? Більш-менш інформація. Що відбувається в області зараз? Ну, все ж таки хочу почати з міста Харкова. Це дійсно місто герой, це місто, яке зупинило цю рашистську навалу, і кожен з нас робить все для того, щоб це все закінчилось якомога скоріше. І Харків і бомблять, і руйнують, і пугають, і все таке, але Харків стоїть, і Харків вистає. Щодо ситуації в регіоні харківському, це більш складніша історія, тому що є території, які наразі окуповані. Це північ регіону, це є велика дуже проблема зі сторони Ізюма, Барвенкова, Балаклії. Чому? Тому що все ж таки ми бачимо, що ворог хотів, ну, він думав, що все буде дуже швидко і легко задеєм-2, але все не так і так не буде. Тому стратегія змінюється на ходу, тому зараз Ізюм – це для них дуже важлива точка не з точки зору міста Харкова, а з точки зору окупації Донбасу. Тому Ізюм – дуже складна ситуація. В Ізюмі наразі ми маємо дві сторони річки Сіверський Донець. Одна реально окупована, друга – ні, тому що там були нами підняті мости. І тому річка допомогла цій стороні, яка на висоті, триматися. Ну, росіяни заявляють, що не взяли Ізюм. Це брехня. Це брехня. Ізюм не взято, хоча він в блокаді. І там дуже важка гуманітарна ситуація. Ми, як можемо, туди партизанами закидуємо їжу, ліки. Тобто ви працюєте з регіоном? Працюємо, це дуже важко, це дуже, дуже малі об'єми. Ми постійно благаємо про коридори гуманітарні, але вони з вечора є. А з утра кажуть, немає, ні, їх немає і йдуть бої. Тому це така ситуація з Ізюмом важка. Ну, північ нашого регіону, там, де ми маємо кордони з Російською Федерацією, це теж є проблемні міста, але якось нам вдається щось туди перекинути з гуманітарки. А знову ж таки, просимо про коридори, домовляємося. Вроді і домовились, але тільки на папері. В реаліях це неможливо. Скажи мені, будь ласка, таку річ. От, пам'ятаєш, перші дні війни була інформація про мера міста Куп'янська, який нібито пішов на зв'язок з росіянами. Я, знову ж таки, не володію всією інформацією, тому не буду давати оцінок, але, в принципі, ти ж контактуєш із місцевою владою в районах. Вони підтримують далі Україну, не далі на нашому боці, все гаразд? Підтримують Україну, тільки цей випадок з мером Куп'янська. Це є така велика проблема цього міста, тому що мер реально повів себе не як громадянин України. Все ж таки є слідство. Наразі я знаю, що йому пред'явили підозру заочно, 111-та, якщо я не помиляюся, стаття Кримінального кодексу України. Ну, але коли це місто буде під контролем України, тоді буде слідство, тоді буде... Я розумію, так. Да, але наразі ми маємо таку ситуацію, дійсно. Можу сказати, в режимі де-факто він співпрацює з окупаційними
з окупаційною владою. В яких же випадках українська влада на своїх місцях, всі працюють на Україну? Всі на своїх місцях. Є у нас випадки, коли деяких мерів або голів сільрад вивозять для якихось допросів на територію Російської Федерації. Ну, але всі вони залишаються вірними Конституції України і народу України. Крім міста Куп'янська, на даний час проблем більш ми не маємо. Я розумію. Слухай, я ще хотів тебе таку річ запитати. Кілька днів тому ти мені показав відео свого телефону, де наші громадяни, мирні люди, в одному із населених пунктів Харківської області вкрали вже другий, здається, російський танк. Я про це написав, не всі повірили. Подумали, що це, знаєш, якийсь такий пропагандистський пост, і я бачу це в твоєму телефоні. Скажи, будь ласка, це партизанський рух, він існує по області? Тобто люди дійсно підтримують армію, дійсно щось таке роблять? Безумовно. Я от наразі приїхав з одного з районів регіону нашого, і ми бачимо, як люди гуртуються, як є пости в лісах реальних партизанів. Вони там і кашу варять, і спілкуються, і у них є і автомати, і двостволки, і карабіни, і палки, і біти. Ну, такі... Росіянам не слід засинати спокійно. Не слід. І це є справжні партизани, які стоять в лісах, як... Колись ми вважали, що вони є в Карпатах, а от на Слобожанщині є такі ж партизани. Ну, це страшенно, знаєш, така цікава річ, що, знаєш, ми завжди говорили про цю повстанську армію, мали на увазі Західну Україну, а сьогодні фактично наша Східна Україна приймає окупантів і дає відсіч, дає бій. Ти, в принципі, от працюєш в області, та ти спілкуєшся з регіонами. Для тебе це дивно? Для тебе це якась несподіванка? Чи ти бачиш, що люди готові зустрічати окупанта вогнем? Ну, хочу сказати, що я дуже гарно пам'ятаю 2014 рік, тому що я приймав участь безпосередньо в тих цих событиях, але на той час я дуже переживав, що все ж таки ми бачили триколори. Ми бачили триколор. Ми на вихідні дні на площі Свободи збиралися до 7 тисяч харків'ян, реальних харків'ян, які розгортали ці триколори. І, чесно кажучи, коли все почалося 24 лютого, я дуже переживав за цю ситуацію, вірив в те, що ці 8 років все ж таки вилікували багато людей, але я чуток так переживав. Але те, що я побачив потім, я дуже гордий за нашу націю, за український народ, за ті райони, які межують з Російською Федерацією, де завжди був такий, ну, таке було толерантне дуже ставлення і добре до сусідів. І в цих районів всі поняли, ну, мабуть, не всі, але велика більшість людей, найвелика більшість людей зрозуміла, що на сьогоднішній день це наш ворог, це агресор, і наша батьківщина – це Україна, і ми повинні її захищати. Так і буде. Слава Україні! Слава Україні! Слава.